У Джоу Цюньфей було важке дитинство. Мати померла, коли дівчинці було лише 5 років. Батько втратив зір ще до народження Джоу. В 15 років вона залишила школу і пішла працювати на завод. Її робочий день тривав 16 годин, а зарплатня становила менше 150 доларів. Дівчина відчайдушно прагнула вирватися зі злиднів і вечорами відвідувала лекції з економіки в університеті. Вона 11 разів намагалася запустити свій бізнес, і тільки 12-й стартап став успішним. Сьогодні Джоу Цюньфей очолює компанію, яка є лідером у виробництві скла для мобільних телефонів і співпрацює з Apple. А ще вона є найбагатшою жінкою Китаю. Її статок становить майже 8 мільярдів доларів. Жінки можуть тримати половину неба.